Так, ще раз доброго дня всім. Я почала запис для того, щоб ті люди, які не змогли сьогодні бути присутні, змогли побачити цей вебінар, тому що я думаю, що він буде корисний. У нас ліміт 100 людей, тому ті, хто приєднаються пізніше, можуть і не потрапити, на жаль. Так, я продовжую приймати. Так, пишіть, будь ласка, де ви зараз є? Де ви зараз є? Ми будемо сьогодні говорити конкретно по Квебеці. Не будемо говорити про інші провінції Канади, тому що ми в Квебеці зараз, ми в Монреалі і дуже добре знаємо, що тут відбувається. Інші провінції мають інші правила, інші закони, дуже відрізняється все багато. Тому ми не будемо покривати все, тільки Квебек. А якщо ви ще не вирішили, куди ви збираєтесь їхати, то вам так само може бути цікаво, тому що ви можете зробити свій вибір на рахунок провінції. Це важливо, так? Якщо ви вже зробили вибір провінції і ви збираєтеся в Квебек і в Монреаль, або в місто Квебек, або Шербрук, або Лаваль, або Бросар, не знаю, що вас там чекає, що ви вибрали собі, то ви в правильному місці, в правильний час, тому що ми вам розкажемо, що відбувається після прильоту, що вас очікує, щоб ви не стресували, щоб ви знали, що вас буде очікувати. Поки що прошу виключити ваші мікрофони. Якщо є питання, чи є сенс слухати, якщо їдемо в Манітобу? Як хочете, можете слухати, можете ні. Якщо вам цікаво знати, як працює все в громаді і взагалі, що пропонує Квебек, то, звичайно, для порівняння може бути цікаво. Можливо, перші етапи так само будуть такі досить схожі одразу по прильоту, але вже далі все, то зрозуміло, що по-іншому відбувається, тому що різні місцеві організації включені в процес, і це вже залежить від провінції. Тобто є щось, що на державному рівні забезпечує Канада, а є багато чого, що залежить від провінції. Є звук, не чую нічого. Хто поки що не користувався ще Zoom, у вас в лівому нижньому куточку треба активувати ваш звук. Там є кнопочка, і ви можете активувати звук, тоді ви будете все чути. Мікрофон поки що не включайте, тому що буде погано чути, можливо, мене, чи особливо, якщо у вас там якісь діти поруч, чи шум. А тоді, якщо у вас буде питання, то можете писати питання в чаті, або піднімайте руку, там, де у вас є реакції внизу, така кнопочка. Там можна натиснути на підняти руку, raise hand, і тоді я вам дам слово. Добре? Ну що, я думаю, що на налаштування... Так, це з боку користувача, з того боку. Чудово. Якісь діти, Таня? У мене діти? У мене є, так, внизу. Так, все, ну що ж, починаємо. Дуже дякую, що написали, звідки є. Це дуже важливо і дуже цікаво. Я представлюся, я Тетяна Цьомко. Представляю багато різних організацій. Ну, не багато, а кілька. Я є віце-президент українського фестивалю в Монреалі вже багато років. Так само представляю український канадський конгрес UCC і відповідаю за інтеграцію. І так само я є президент своєї неприбуткової організації, яка називається iMigrant, іммігрант. Місія якої є інтеграція емігрантів в Канаду. Так, я поділюся своїм екраном, і ви будете бачити
мою презентацію, і тоді я дам слово іншим людям так само, тому що я не тільки буду говорити, а ми будемо говорити ще з іншими людьми, які багато роблять для того, щоб ваша інтеграція пройшла успішно. Так, я ще. Добре, ви бачите мій екран? Скажіть, будь ласка. Так, видно. Видно, так, видно, Тетяна, видно. Дуже добре. Чекайте, бо я ще людей запускаю в кімнату. Добре, все, я буду бачити всіх. Добре, значить, сьогодні поговоримо про перші кроки після того, як ви приземлилися, або ваші знайомі чи друзі приземлилися на канадську землю, і будемо говорити конкретно про Квебек. Так, що робити, якщо ви ще не вилетіли? Моя рекомендація персональна, і я знаю, що мене підтримує дуже багато інших людей. Багато читайте і дізнавайтесь про провінцію і місто, яке ви обрали. Шукайте Facebook-групи і доєднуйтесь до них. Запитуйте ваші питання дуже конкретні по погоді, по дітях, по роботі, по всьому тому, що вас цікавить. Тобто готуйтеся вже наперед. Кожен день вивчайте мову. Є Duolingo, є інші аплікації, є купу відео, які ви можете використовувати. Сконцентруйтесь на початку або на англійській, або на французькій. В Квебеці використовуються дві мови. Перша мова – це французька, друга мова – англійська. І можна функціонувати або на одній, або на другій, ідеально на двох. Так що не гайте ні одного дня, підтягуйте свою мову, незалежно на якому рівні ви зараз є. Далі, готуйте своє резюме. Резюме – це, ми називаємо тут CV, це ваш досвід роботи, ваше навчання, ваша спеціалізація. Можете його готувати українською мовою, а тоді приїдете сюди і зможете перекласти на англійську або французьку. Я тут поставила кілька лінків, і після закінчення вебінару я так само викладу цей PowerPoint, щоб ви могли собі кожен лінк подивитися і подивитися, які правила, складання CV тут в Квебеці. Тому що не треба ні дати народження, ні вашої фотографії, ні того, що ви заміжні, незаміжні. Це все лишнє, тут такого ми не робимо. Тобто подивитись на зразочки і складати собі своє CV. Далі. Ось тут ви бачите, скільки вам потрібно приблизно грошей на сім'ю там, з однією дитиною, з трьома дітьми, з двома дітьми, щоб ви приблизно собі розраховували, скільки вам потрібно буде грошей. Що стосується фінансової підтримки, Канада дає фінансову підтримку, Квебек дає фінансову підтримку. Для того, щоб знати, скільки, ви мусите порахувати собі, скільки вам треба буде на житло, на харчування і так далі, і так далі. І ви по приїзду це будете знати. Якщо можете знайти цю інформацію раніше, то тоді добре. Ні, то можете питати тут в чаті, і є дуже багато людей, які є вже з Монреалю. Ви не бачите презентацію, бачите тільки мене? Напишіть, будь ласка. Всі бачите мій екран? Так. Добре, у вас там в налаштуванні тоді, в верхньому правому куточку, пограйтеся з налаштуваннями і будете бачити екран. Можете питання задавати навіть тут, або в групах, до яких ви долучитесь на Фейсбуці, що стосується коштів на житло, за садочок і так далі. Так. Що стосується аеропорту, значить, ви прилітаєте, приїжджаєте, і ще до того, як ви вийдете і вас зустрінуть українці, які вам вже скажуть далі українською мовою, що робити, куди йти, ви заповните декларацію. Якщо ви її не заповнили в літаку, ви можете її заповнити на місці.
В декларації є така графа, де називається попросити work permit, попросити дозвіл, відкритий дозвіл на роботу. І ви зразу там можете це відзначити. І тоді, зразу після паспортного контролю, вас направлять в місце, де вам видадуть одразу оцей відкритий дозвіл на роботу. Ви його зразу будете мати на руках, ви вийдете з ним вже з аеропорту. Не пропустіть цього моменту, тому що це можна зробити пізніше, але це займе там багато часу, ну, можливо, 2 тижні, 3 тижні. А для того, щоб ви дітей послали в садик, в школу, щоб ви могли записатися на курси францизаціону і так далі, вам потрібний цей work permit одразу ж. Далі, ви пройдете біометрію, якщо ви її не пройшли раніше. Далі вас запитають про симптоми ковіду і так далі. Далі ви заберете свій багаж і тоді вам зроблять тест ще на ковід. Якщо є люди, які є невакциновані, вам дадуть з собою тест, який ви маєте зробити вдома потім і відіслати його через, по-моєму, ну, до вас приїде така служба Purolator або якась інша, вона забере вас цей тест, по-моєму, на 8-й день по прильоту це треба зробити. І все, і тоді ви виходите, шукаєте на підлозі соняшники і доходите до наших дівчат і хлопців, які чекають вас. Кіоск, який називається організація, яка називається Le Centre Social d'Aide aux Immigrants, вам допоможе в багатьох решту кроках. І зараз з нами є тут Христина, Віра і Гузалія. І вони нам розкажуть конкретніше, що вони саме роблять. От є сайт, до речі, і там є навіть така частина для українців конкретно, що, які послуги вони пропонують. Але ось є такий список, з чим ця організація допомагає. Добре, Христя, Крістіна або Віра, прошу вам слово. Всім доброго дня, бо в Канаді наразі день. Бачу, що з багатьох міст до нас приєдналися наші українці. І сподіваюся, що вже зовсім скоро я зможу вас привітати і сказати ласкаво просимо до Квебеку. Я саме наразі я знаходжусь в аеропорту Монреалі. Деякі дні я працюю тут, інші дні працюю в офісі. І хочу трохи вам надати інформацію стосовно того, яка організація, в якій ми працюємо, що ми, чим ми можемо бути вам корисні. Наша організація існує з 1947 року, це вже 75 років, тому ви, як розумієте, маєте довіряти і розуміти, що в Канаді ми вже давно. Ми вас зустрічаємо і надаємо вам першу інформацію, яку от поетапно, що вам потрібно робити. Ми дамо кожному з вас ось такий конверт величенький. В ньому буде вся інформація стосовно прийому новоприбулих українців. І розповімо про те, як і де вам отримати документи стосовно медичної реєстрації, так, або корисні контакти, або як зареєструватися, і де, і в якому, по якому етапу це потрібно, в якому етапу це потрібно робити. От, звісно, що цієї інформації важко буде сприймати, тому що, як ми бачимо, десь приблизно 3 або 5 годин може бути зайняти, так, може бути саме на першій черзі, там, де ви будете отримувати документи. І тому саме ми пропонуємо вам, потім надаємо інформацію стосовно нашої організації або інших, які існують у Канаді, у Квебеку, для того, щоб ви могли з'єднатися, потім взяти рандеву, зустріч, і ми вже більш дали таку інформацію вам розширу, щоб ви взагалі у вас були контакти, коли, куди і як звертатися. Зараз хочу передати слово також для моєї колеги Віри. Доброго дня всім. Привіт вам із Канади. З приводу
ваших кроків в аеропорту, як сказала Христина, ваше основне завдання – це отримати work permit або permit de travail. Цей документ вам дає доступ до користання таких сервісів, як медицина, трансвізаціон і фінансова допомога. Так, це може зайняти трохи часу, ви маєте підготуватися до цього, тому що залежно від того, скільки рейсів прибуває, це може бути від 2 до 5 годин, тому треба набратися терпіння. Але цей документ дуже важливий. Якщо ви його не зможете отримати одразу, є можливість його оформити по прильоту, але отримання цього документа вас займе 2-3 тижні. Тобто ви не зможете за цей період ні податися ні на фінансову допомогу, ні оформити ні медичну картку, ні записатися на курси французької мови. Тому першочергово це набратися терпіння і отримати в аеропорту, в імміграційному відділі ваш permis de travail. По прильоту ви підходите до нашого кіоска, ми надаємо вам всю інформацію з приводу медицини і так далі, як сказала Христина, надаємо вам рандеву, зустрічі і допомагаємо якби з тимчасовим житлом. Хто прилітає невакцинований або вакцинований коронаваком, прививками, вакцинами, які не визнає Канада, якщо цим людям немає куди їхати і немає де проходити карантин, ці люди будуть відправлені в готель на 14-денний карантин. Вони навіть не будуть доходити до нашого кіоску. Ну, в ідеалі так би мало бути. Звичайно, були і виключення, але ці люди відправляються в готель на 14 днів для проходження карантину. Якщо у вас є де зупинятися, у вас це називається план карантину. Якщо у вас є план карантину, ви виходите, отримаєте у нас інформацію і їдете до вашої родини або до ваших друзів, які вас тут чекають, проходити карантин. Ті, хто вакцинований, але в кого немає куди їхати, ще не знайшли житло, немає грошей орендувати, Квебек надає безкоштовно готель спочатку на 3 дні, і потім цей період часу може продовжуватися залежно від вашої ситуації. В цей період часу, поки ви знаходитесь в готелі, один з наших співробітників допомагає вам з оформленням документів на місці, допомагає з ресурсами для пошуку житла, дає рекомендації і супроводжує вас на всіх подальших, на всіх перших етапах і кроках. Це от саме основне, чим ми, в принципі, займаємося, це основне, що вам потрібно зрозуміти. Наш кіоск кожного дня працює з 12-ї дня до 10-ї години вечора. Також є контактний номер телефону, якщо ви, наприклад, приїжджаєте пізніше, прилітаєте пізніше 10-ї години, є номер телефону, на який буде в наших співробітників, він буде як гаряча лінія, тобто в будь-який час, якщо потрібна допомога, ви прилетіли після 10-ї, вам нема куди їхати, ви можете набрати цей номер телефону і для вас забронюють готель. Розкажуть вам, де взяти таксі, куди пройти і адресу готелю. Якби це все, якщо у вас будуть якісь питання, записуйте їх, і ми потім вам обов'язково надамо. Зараз в Гузалі є інформація з приводу житла, наскільки я знаю, і вона обов'язково не поділиться з вами. Добрий день, всі учасники вебінару. Мене чутно? Я хотіла продовжити інформацію, яку давали дівчата. Для тих людей, які потрапляють в готель, який називається Бержема Уржанс, тобто це місце, де ви можете провести 3 або більше днів, в кожній ситуації ми розглядаємо окремо, один з наших співробітників навідує цей готель для того, щоб особисто поспілкуватися з сім'ями, які в той час знаходяться в готелі. Це ще раз надання інформації, яку ви, можливо, отримали в аеропорту, але ми розуміємо, що на час прильоту ви, можливо, є дуже втомленими, і не вся інформація потрапила до вас в тому вигляді, якому ми би хотіли. Тому ми знову переповторюємо всю інформацію, і якщо, дивлячись від того, скільки сімей знаходиться в готелі, і якщо є час, ми допомагаємо заповнити деякі документи одразу ж на місці. Якщо ні, ми запрошуємо вас телефонувати або приїжджати особисто, якщо ви знаходитеся поряд з нашими філіалами, для того, щоб ми допомогли вам заповнити документи одразу повністю і відправити їх. І з цього моменту почнеться 2 або 3 тижні, які треба чекати для отримання тієї чи іншої
послуги, яка зазначена. Наприклад, якщо це медична картка, дзвонимо за телефоном, ви отримуєте документи, потім ви їх відправляєте і чекаємо 2-3 тижні. Якщо це фінансова допомога, допомагаємо заповнити документи, як правильніше відповісти на той чи інший, на те чи інше питання, виходячи особисто з вашої ситуації. Я наголошую на те, що всю інформацію треба подавати в Канаді правдиво. Але буває, що не в повному обсязі, бо не вміщається в строчки. Тобто ми допомагаємо вам, як обрати влучнішу інформацію, як її правильно записати. І знову ж таки треба чекати. Я хотіла дати декілька порад для тих практичних, для тих, хто приїжджає. По-перше, в аеропорту є кіоск, де можна взяти картку з цим номером, щоб ви, якщо ви потрапляєте в готель, це промзона, якихось дуже близько магазинів, де ви можете це купити, немає. Тому щоб не витрачати час 3 чи 5 днів, які ви знаходитеся в готелі, обов'язково треба мати канадський номер телефону, тому що ваші українські без Wi-Fi не можуть працювати. Далі, намагайтеся знайти собі переходник, тому що Північна Америка – це 110 ватт. І іноді буває, що людина прилетіла з лептопом або комп'ютером, але не може ним користуватися, самостійно щось шукати, якщо маєте мову, через те, що ми не можемо її зарядити. Далі, якщо ви реєструєтесь в наш центр CSIE, це не означає, що ми тільки допомогли вам і все, і ви далі вільні. Ви можете звертатися постійно, тому що центр пропонує вам інші послуги. Якщо ви знаєте мову англійську або французьку на рівні середньому або intermediate, ви можете звертатися в департмент працевлаштування і вам допоможуть скоректувати це CV, про яке вже йшла мова, допомогти вам, де саме реєструватися, яким чином шукати роботу. Декілька слів, для чого це потрібно. Ви маєте візу і permit de travail, тобто дозвіл на роботу на 3 роки. Для того, щоб подати потім на permanent resident, на ПМЖ, ви повинні пропрацювати в одній провінції не менше 2 років. І потім ви будете мати досвід і можливість подаватися на легалізацію. Тобто, а для того, щоб це мати, треба мати офіційну роботу. Звичайно, зараз будь-яка робота буде вам з нагоди, але якщо це робота тільки за кеш, ви, звичайно, ви маєте гроші на те, щоб вижити, пересидіти, але це не буде враховуватися для того, щоб ви подали документи. Далі, дуже часто поступають питання стосовно житла. Соціального житла по програмі для українців на даний момент не існує. Треба прожити в Канаді мінімум рік або півтора року для того, щоб подати звіти після своєї праці. І держава має зрозуміти, чи дійсно необхідно соціальне житло, і потім вони вже будуть вирішувати, чи є можливість його надати. До того ж, фінансова допомога не включає в себе. Фінансова допомога на даний момент – це 6 тижнів допомоги, яка ви можете отримати десь приблизно $700 за місяць, але знову ж таки я наголошую, кожна ситуація розглядається окремо. Іноді бувало, що ви давали менше, більше – ні. Тобто це місяць, 4 тижні і ще плюс, тобто половина цієї суми. Допомога на дітей соціальна не надається, тому що статус за такою permis de travail, дозволом на роботу, не допомагає нам отримати соціальну допомогу на дітей. Єдиний момент є, якщо людина йде на францізаціон, тобто на вивчення французької мови, на повний день, то тоді держава повертає 70% грошей, які були витрачені або на дитячий садок, або на групу продовженого дня, яка називається французькою «Service de Garde», якщо дитина навчається в початковій школі тут, у Квебеці. Іноді ще повертають гроші за місячний проїзний квиток. Тобто це тільки зараз на ці суми або на ці моменти ми можемо розраховувати офіційно від провінції Квебек. Звичайно ж, що прем'єр-міністр Трюдо обіцяє в своїй передвиборній програмі зробити ще які кроки. Але поки вони не вступили в дію офіційно, ми не маємо розраховувати на цю допомогу.
зі свого боку, дякую, Гузалі, дякую, Віра, і зі свого боку хочу наголосити на тому, що особисто до мене часто запитують, чи це безкоштовно. Звісно, це безкоштовно. Ми надаємо послуги, ми існуємо для того, щоб вам допомогти. Це дуже також, бачу, що важливо. Я ще один момент забула додати, що організація має дуже багато програм для людей, які вже володіють мовою і можуть сприймати англійською або французькою інформацію на рівні, яка допоможе орієнтуватися. Там є і програми поводження з дітьми, і програми сімейного плану, і програми пошуку роботи, але програми інтеграції найперше. Також. Так, програми інтеграції, так. Тобто ви маєте можливість звертатися до нашого центру, а також до подібних центрів протягом всього часу перебування в Канаді. Так, я навіть є такі програми, які будуть інтегрувати вас у суспільство, і ви будете отримувати за це гроші. Є навіть така. Єдине, є що питання, я... Так, наостанок я хотів би додати, що Канада – це зовсім не Європа. І перед тим, як їхати, намагайтеся черпати будь-яку інформацію. Перш за все, Канада – це країна іммігрантів. І, звичайно, для іммігрантів тут робиться дуже багато, але всі мігранти є єдиними, тому вони підпадають під єдину бюрократичну позитивну систему. Що це означає? Що якщо треба чекати 2 тижні, то це треба чекати. Немає будь-яких шляхів, щоб обійти, зробити швидше або прискорити процес. Якщо тест показав, що позитивний варіант, ми не можемо нікому пояснити, що симптомів немає або ви робили до цього якийсь тест. Тобто ми повинні виконувати правила, які належать. Ніяк треба настроювати себе, що є правила, і ми повинні їх наслідувати. Дуже дякую, дуже дякую. У нас є кілька питань в чаті. Секундочку, там хтось питав, як нас знайти, і що нас дуже тяжко знайти. Насправді, нас дуже легко знайти. Ви коли виходите з зони перельоту, я зараз включу свій екран і продемонструю фото. Я мушу дати... ти можеш зробити, окей. Чи видно, чи не видно? Так, так. Видно, видно, Віра. Видно, чудово. Угу. Тобто ви слідкуєте за... Ви слідкуєте, от починається все, от зона прильоту, де ви виходите в ворота, вже на підлозі будуть ось такі жовто-сині стрілочки. Згодом, які переходять у ось такі синьо-жовті сонячники. І ось банери наші зі стрілочками по всьому периметру. Тому знайти нас дуже легко. Показують вони усі в праву сторону. Ось на цей наш кіоск. 2 кіоски. Це наш кіоск, а це кіоск імміграції поряд. Тому якби ми знаходимося в досить непоганому місці. Як це виключити? Так, ми вже тебе бачимо. Да, вот. Це якщо орієнтир брати, виходите в зоні прильоту, йдете направо, орієнтир, що 28 двері, 28 вихід. Там знаходиться наш кіоск. Дякую. Давайте питання швидко розберемо. Ті люди, які приїжджають не між 12 і 10 вечора, а коли вас там немає, що вони мають робити? Скажіть, будь ласка. Тобто... Залежно від їх ситуації. Якщо в них є куди їхати, вони їдуть до себе додому. Щоб отримати інформацію, вони згодом можуть зв'язатися з нами або ж приїхати в аеропорт в будь-який інший день в цей період, коли ми працюємо, і ми їм надаємо інформацію, яка в нас є. Зазвичай люди приїжджають наступного дня. Так. Ага, приїжджають до вас наступного дня. Так, так, а так, коли так, вони приїжджають, коли, наприклад, літак прилітає вночі, вони можуть зробити оцей open work permit вночі? Наскільки я знаю, там, вроді би, імміграційний відділ, він працює. Я не впевнена, що він працює всю ніч, але на літаків немає пізно. Останній літак, який може прилетіти, це 10-11 вечора. Вночі літаків немає. Немає, зрозуміло. Немає. Дякую. Питання по францизаціону. $200 на тиждень платять за курси францизаціону, якщо ви вчитеся повний робочий день, тобто від 9 до 4 години дня. Якщо вчитеся тільки на половину робочого дня, тоді стипендії немає.
Далі питання. Можна поповнення. Так. Якщо навчаєтеся короткий день, то стипендія нараховується скільки днів, дійсно, там десь 20 або 25 доларів за день. До того ж, не враховуйте буквально 200 доларів на тиждень, це не виходить завжди 800 на місяць, тому що тут є вихідні дні або якісь святкові дні, або як журне педагогі, це день, коли не навчаються, тобто платять за фактичні дні, які ви відсиділи, на навчанні. Тобто за місяць може бути сума менше, більше ні, але менша так. Тому що люди розраховують на 800, а іноді не буває такого. Не виходить, дякую. А ще є якісь питання? Скажіть, будь ласка, до Гузалії, до Крістіни, до Віри. Телефон ваш, це 5147891866, так? Ні. А напишіть, будь ласка, телефон в чаті. В чат, так, напишемо. Так, де люди можуть звернутися і запитати. Я вважаю, що зручніше буде, щоб вони зверталися на сайт, тому що в нас 4 філії знаходяться у Монреалі, і, напевно, буде зручніше, якщо вони будуть вже телефонувати саме до тієї філії, які зручні. Це правильне розташування. А можна вопрос задати? Прошу. Да. А есть ли подобная помощь для тех, кто приезжает в Британской Колумбии? Ми на сьогодні не говоримо про інші провінції, ми не знаємо. Будь ласка, шукайте там на місці. Я впевнена, що є, але що там відбувається конкретно, ми не знаємо. У нас дуже багато чого відбувається. І в кожній провінції є якісь рухи, і щось відбувається таке точно, і готуються, і українська громада готується, і провінція готується, тобто взнавайте на місці. Добре? Все, безкоштовні квитки. Йде мова про те, що Канада буде організовувати літаки з середини травня, але чи це достовірно, чи ні, поки що невідомо. Є організації окремі, фонди, які поодиночно купують квитки. Шукайте в інтернеті. Шукайте. Є випадки, є такі організації, їх треба знайти. Я знаю, що з Польщі, ну, там якісь черги можуть бути, може треба, ну, реально якось доказати, що у вас немає коштів. Напевно, так. Але є такі можливості, просто треба вам їх шукати на місці, де ви є. Так, добре. Чи підходить сертифікат про вакцину в дія в аеропорту? А всім, хто прилітає, потрібно в себе на телефоні встановити application ArriveCan. І в цей application внести всі ваші вакцини. Плюс там буде таке питання, що вони вимагають адресу. От з цим треба помучитися, яку адресу туди вносити. Якщо людям є куди їхати, вони можуть вносити фактичну адресу, куди вони їдуть. Якщо немає куди їхати, вони лишають анкету не заповненою на цьому етапі, але вакцини мають бути внесені в RiveCan. Там, Вір, по-моєму, там не пропускає, якщо не ввести адресу, але її можна потім поміняти, наскільки я розумію, да, коли вони прилетять. І коли ви, наприклад, забезпечите людей трьома днями готелю, то вони можуть ввести цей готель. Або на 14 днів готель вони можуть ввести адресу цього готелю, правильно? Краще вводити адресу, центру, тому що готель, так, вони нам передають листи, але якщо прийде якийсь лист або інформація на центр, воно точно залишиться в нас, і ми зможемо передати далі. Ясно. Гузалія, напиши, будь ласка, вашу адресу. Я написала вже наш сайт, дівчата, я написала в чат наш сайт. І там є адреса офісу. Звісно, що так. І вже тоді... Все, дуже-дуже добре. Адресу головного офісу вказуйте. Якщо можна, напишіть ще, щоб воно було збережено в чаті. Так, ну що ж, є ще якісь питання до наших українок, які дуже допомагають всім. Ми дуже-дуже вдячні. І дуже вдячні, що ви сьогодні з нами. Якщо немає, ми переходимо до наступних тем. Бачу, тут питання, якщо буде летіти до Монреалю через Торонто, без питань ви відкриваєте ваш пермі
work permit в Торонто і прилітаєте вже з Монреаль з готовим документом. Єдине, що якщо це цей літак, про який я думаю, він прилітає в 10 годині вечора. Тому якщо у вас немає куди летіти, бажано попередньо зв'язатися з нами, написати на нашу поштову адресу, яка вказана на сайті, щоб ми зарезервували для вас готель. Дуже дякую, чудово. Марія, в тебе питання? Так, дякую. У мене питання по субсидії на статки. Тобто, якщо я правильно зрозуміла, якщо людина не ходить на франсізасьон, а просто працює на мінімальну зарплату, то людина не має права на субсидію на садок. Так? Так, це якщо, правильно. Якщо дитина ходить в садок, який коштує більше $8 на день. Так, це правильно. Тільки після року, можливо, проживання в Канаді, можливі якісь зміни, якщо вони будуть. Але коли є франсізасьйон, тоді платять за садочок. Так, 25 день, здається, $25 в день. Так, $25 в день, так. Я хотіла сказати, що Канада зовсім по-іншому будує свою роботу, тому платять тільки після, відновлюють оплату. Тобто людина повинна сама заплатити за місяць або за три, дивлячись від ситуації, і потім їй вона бере чеки з садочку і їй повертають. Тобто і допомога податки, працює, коли складається податки, її буде повернення, але це треба розраховувати, що це буде період податків, який з березня по квітень. Дякую. І ще одне питання. Як саме ви допомагаєте шукати житло? Тобто, чи ви пропонуєте людям якісь варіанти, чи це житло безплатне, чи воно платне? Дякую. Житло, якщо ми говоримо про організації, в нас суто Гозалі, я, Христина, ми можемо надавати якісь волонтерські якби поради, групи і так далі. Соціальне житло, як ми вже говорили, повторюємося, Канада не надає наразі, і мови про це не йде. Ми говоримо про Квебек. Тобто пошук житла лежить на ваші. Ми можемо зі своєї сторони дати ресурси, ми контактуємо з канадцями, волонтерами, які готові надавати своє житло тимчасово на місяць, два-три, щоб ви знайшли своє, але все одно основний пошук має бути за вами. Є організація Касі, яка займається саме пошуком. В них є ресурси, в них є ріелтори, рекрутери, можливо. Вони допомагають шукати, вони знаходять там один-два варіанти, якщо вас не влаштовує, ви продовжуєте шукати самі. Але ви повинні зрозуміти, що це буде не тут же, що це буде займати час. Якщо ми маємо на час прильоту родини якісь особисті пропозиції, людина звернулася, що я готовий прийняти, ми, звичайно, поділимося. Також наша організація вибирає за 2-3 дні пропозиції з ринків, і подає різні варіанти, які ви можете отримати. Ми можемо пояснити, в чому різниця того чи іншого району, або що таке 3,5 або 6,5. Але основний тягар, звичайно, лежить на людині. І ми всіх орієнтуємо звертатися через Фейсбук-групи. Також ви повинні розуміти, що оренда житла тут не так, як в нас в Україні, що все було неофіційно. Десь тут ви підписуєте контракт на рік. Може бути така вимога, що ви повинні оплатити за перший і за останній місяць. Плюс лендлорд може вимагати, наприклад, якби засвідчення, що ви платоспроможний, і референс або від людини, яка вже проживає в Канаді, або підтвердження того, що у вас на рахунку є достатньо грошей, щоб оплатити, наприклад, півроку, так як ви новоприбули. Тому тимчасово рекомендація шукати канадців, які можуть надати на місяць, два-три, якийсь тимчасово безкоштовний притулок, щоб ви змогли акумулювати гроші, визначитися з районом і знайти собі житло по вашим фінансовим спроможностям. Дякую. Але питання, чи вистачить стипендії чи зарплати одній людині на житло? Ну, на початок, якщо ви студент, то може краще знайти одну кімнату десь зняти, щоб ви собі зекономили гроші і подивилися, які у вас розходи, а тоді вже шукати якесь маленьке житло. Пішла реклама, бачу. От для студента одною зарплатою на житло вам краще шукати важко. На перший час якесь безкоштовне підселення. Буквально сьогодні до нас в аеропорту прийшла
пара пенсіонерів з Канади сказала, що в них є кондо, є вільна кімната, і вони можуть його надати на невизначений срок, там 3-4-5 місяців для людини, яка не може оплачувати. Це треба шукати, щоб таких знайти. Плюс не забувайте, що вам треба харчуватися. На одну людину це 300-400, ну, залежно від ваших, звичайно, потреб. Якщо ми говоримо на родину троє чоловік, там дитина, двоє дорослих, то це орієнтовно $700-800 в місяць. І це, ну, якби це цілком стандартний набір продуктів. Якщо одна людина, це може бути $300-400 в місяць. Але так само в Монреалі є таке поняття, як фудбанк. Я думаю, не є всюди, але я говорю зараз про Монреаль, де ви можете приходити, треба зареєструватися в цій організації, ви можете брати безкоштовно продукти. Це дає змогу зекономити біля $400 на місяць. Так, шукайте food banks in Montreal. І тоді... в кожному районі Монреаля є свій food bank. І там можна брати їжу. Пані Попович має питання. Так, вже довго чекає. Прошу. Мої родичі, моя братова і племінниця приїжджають з електронною візою. І я не знайшла поки що інформації, навіть дзвонила в імміграцію до Оттави, яким способом потім виповняти, які папери, які документи, які аплікації, щоб дістати візу в паспорті. Чи ваша організація може допомогти? Дивіться, я просто не бачу зараз необхідності візи в паспорті. Канада максимально спростила варіант отримання дозволу на пересічення кордону завдяки оцій електронній візі. По прильоту вони одразу оформляють work permit, і work permit стає їхнім основним документом для отримання сервісу. Можливо, згодом, поки що інформації, на жаль, немає. Ну, якби процес запущений, але як діяти, поки що ніде не інформовано. Можливо, потім треба буде звертатися до Отави. Якщо людина захоче пересуватись Канада-Україна, Канада-Україна, можливо, треба буде звертатися до консулату в Отави на фізичне вклеювання візи. Але наразі цей електронний документ дасть змогу відкрити work permit на місці в імміграційному відділі в аеропорту. Ясно, дякую. І друге питання у мене. Ваша організація, це є дуже добра організація, дуже гарно, ви даєте багато сервісу. Чи є такий самий еквівалент? Я живу на Ест-де-Мороял, районами з Хошелага-Мезонев, Мерсі. Ну, дивіться, в нас чотири офіси: Сен-Лорандо, Вердан, Лашин і Іль-де-Сьор. Це чотири офіси в нас. Але є інші організації, такі як, наприклад, Касі. Я просто не знаю, де вони фізично знаходяться. Це одна з найбільших організацій. Є організація Перевірте, будь Карі. Ласка, так, жінки Монреаля. Жінки є на південному березі. Тобто можна набрати центри допомоги іммігрантів, відкрити сайти і подивитися, чи є в них відділення допомоги українцям, чи набрали вони український персонал для того, щоб їм допомогли. Ясно. Наостанок одна порада ще дуже важлива. Заїжджаючи в Канаду, дійсно permis de travail або дозвіл на роботу – це ваш єдиний найголовніший документ. Поводьтеся з ним обережно, не втрачайте його, тому що відновити можливості не буде. І для тих людей, які хочуть легалізуватися після 3 років, отримувати постійне проживання, записуйте собі всі адреси, де ви знаходитесь, готель, тимчасове житло, помічайте всі паролі, помічайте дати, коли ви відкрили собі акаунт в банку, або коли ви подалися на францізаціон, коли ви навчалися. Ця вся інформація буде дуже важливою на час, коли ви будете подаватися. Але через те, що хвилювання, переживання, може щось забутися, і вам буде складно запам'ятати і пригадати. Це просто практична порада. Дуже, дуже класна порада. Дякую дуже взагалі. Андрій Нікітенко і все. Нікітенко. Нікітенко. Добрий день. Добрий день. Дуже вдячний вам, що дали змогу. Дивіться, мене турбує декілька питань. Одне, мабуть, не типове. З приводу, якщо я працюю як ФОП, фізична особа-підприємець, чи можу, ну, чи мені треба щось оформлювати додатково для того, щоб легально залишатися в США? А у мене така ситуація, що я хочу продовжувати працювати, але, ну, приїхати в Канаду. Тобто у мене є така можливість.
це робити. Чи є у вас по цьому інформація, чи хоч якесь розуміння? Тому що я знаю, що там багато говорили про підтвердження доходів, про ну, це все. Якщо я, наприклад, буду знаходитись в Канаді, але, по суті, не буду працювати там по work permit. Це на щось впливає? В чому ваше питання? Якщо ви хочете легалізуватися, вам не буде зараховуватися ваш досвід роботи в Америці. Ви повинні офіційно працювати в Канаді, в Квебеці. Плюс... Ні, питання в тому, чи можу я, маючи ФОПа українського, знаходитися і отримати зарплату легально в Канаді? Яким чином? Ні. Ви маєте бути легалізовані в Канаді. ФОП в Україні ніякого відношення до Канади немає. Декілька слів. Я так зрозуміла, ви зараз наразі проживаєте в Америці. Ні. Я проживаю зараз, я приїхав з України в Туреччину. І я просто працюю по ФОПу з Україною. І мені цікаво, чи якщо я приїду в Канаду, так, поки я буду там шукати роботу, місцево, можливо, чи треба мені щось робити, якісь дії, щоб не було проблем з законом через те, що я отримую зарплату на український ФОП. Ви будете цю інформацію вказувати, і вона буде враховуватись при наданні фінансової допомоги. Якщо ви її не вказуєте і будете її отримати, тоді до вас виникнуть питання. Якщо ви вкажете, чи у вас є ФОП в Україні, і що ви отримаєте такий-то та такий-то дохід, у вас не буде проблем. І якщо ви це не вкажете і будете претендувати на фінансову допомогу в Канаді і користати коштами в Україні, тоді у вас виникнуть проблеми. Тобто просто показати правду, да, все що є. Звичайно, завжди. Це завжди. Одне питання стосовно ФОП. Часто задають, чи можемо ми відкрити ФОП тут? Ні, не можете. За цим типом візи, які ми заїхали, ви сприймаєтеся як іноземні громадяни для ФОП. Тому ви повинні будете платити за те, щоб відкрити підприємство. І це коштує. Будь-які легальні юридичні питання, якщо у вас є такі дуже спеціалізовані, ми не можемо зараз на всі питання відповісти, тому що в кожного своя ситуація, і це дуже багато часу займе. Добре, я поставила... перепрошую. І друге питання не спеціалізовано. Чекайте, я не закінчила, секунду. Да. Я поставила і назву організації, яка називається Justice Pro Bono. Просто введіть в Google, і ви відкриєте їхній сайт, і там є... спеціально місце для українців. Тобто вони надають безкоштовні послуги українцям і по різних питаннях юридичних, тому що в кожного своє. Андрій, якщо у вас таке питання, яке може допомогти іншим, а не зовсім таке спеціальне. Да, є. Прошу. Мабуть, всіх, хто стоїть. Останнє вже питання. З приводу, добре, да, дозволу на водійського посвідчення. Якщо у тебе є водійське посвідчення, канадське, ну, Українське. Я продовжую, я зрозуміла зміст питання. Якщо ви маєте права з України, ви можете їм користуватися півроку. За ці півроку ви повинні перескласти теоретичний і практичний екзамен. Теоретичний екзамен англійською або французькою. Практичний екзамен, знову ж таки, англійською або французькою. Якщо ви не перескладаєте, ви повинні будете йти вчитися наново. Це рік навчання, ніяк ви його не скоротите. І це коштує близько 800 доларів. Окей, а страховку дадуть, навіть якщо ти іноземець на машину? Чи це ви не знаєте? У вас є офіційний статус знаходження в формі Адотрава, який надає вам змогу користатися, і автомобілем, звісно, подаватися на страховку. У вас є офіційний статус. Все добре, дякую. Вибачте, що задав, можливо, специфічні питання, але мені здається, про права це стосується всіх майже в Канаді. Дякую. Дуже дякую. Нестор Ловицький написав, він зараз, він канадієць, і він з нами тут, він зараз в Польщі. Подивіться, будь ласка, в чат. Якщо потрібна допомога виповнювати анкету на візу, то там є номер телефону, є адреса у Варшаві, де куди ви можете звернутися і отримати допомогу. Так само вам можуть скерувати, в яку провінцію поїхати, і там є кілька канадійців, які працюють, і вони вам можуть допомогти. Добре, переходимо до наступного питання. Я бачу, Фьодо ще має питання, але запишіть, будь ласка, його в чаті. Ми вже мусимо переходити до наступної теми, бо час дуже сильно біжить. Добре? Так, дуже дякую вам. Дівчата, дуже вам вдячна.
дуже важливо те, що ви робите, і дякую, що ви змогли сьогодні з нами бути. Поки ви показуєте, там хтось питався, а бачила питання з приводу того, чи можна працювати лікарем. Згідно вашого перміду травай, ви не можете працювати ні з першого зразу по прильоту, ні в медичних сферах, ні в дитсадках, ні в школах. Плюс медичне – це обов'язково перевчитися згодом. На старті ці професії для вас закриті. Я буду говорити пізніше, ми будемо робити такий професійний нетворкінг, і ми будемо говорити про те, про кожну професію. Так, оце я взяла, дівчата, з вашої такої афіші, і тут якраз є Касі, тут є Ірондель, яку ми називаємо «Ластівка», є «Сантро мультиетнік дю Кебек» з адресами, з номерами телефону, можете користуватися їхніми сервісами. І ось тут додаткова інформація про послуги, які пропонує уряд Квебеку, бачите, що тут українською є. Далі є, Квебек найняв досить багато українців, які або вдома, або приїжджають при потребі, щоб перекладати. Тобто, якщо вам треба подзвонити і замовити якийсь сервіс тут, то не встидайтеся, дзвоніть. Якщо ваша англійська, французька, ну, дуже погані, просіть перекладу, і тоді вони виключать перекладача, нашу українську людину, яка вам допоможе з перекладом. Добре? А чекайте, секундочку. Зараз. Так, ось так, добре. Сімейні лікарі, було питання про сімейних лікарів. Ці три людини погодилися приймати людей безкоштовно до того часу, поки ви не отримали свою картку медичну. Називається в нас Medicare або Carte du Soleil. Ви, в принципі, можете користуватися послугами інших лікарів. Але ви мусите заплатити за прийом, заплатити за все, за ліки, за все, так? І тоді вам через деякий час рембурсують, вам віддадуть ці гроші. Але якщо ви не маєте звідки це заплатити, можете звертатися до цих трьох лікарів. Світлана Травіна, українка, два інші, по-моєму, молдаван і румун. І можете звертатися до них. Знову ж таки, у вас буде ця інформація, я поставлю її в івент. Далі, по роботі. Є такий гіше амплуа, єдиний гіше, це як, боже, я не знаю, навіть перекласти, єдине місце, де і роботодавці, і українці зробили спеціально таку місце, можуть подавати свої заявки. Тобто ви як українець, чи українка, заходите туди на той сайт gishamplua.qc.ca і шукаєте там Україна, і можете там шукати роботу або Indeed, або Quebec Emploi, або ще інші є різні сайти, так само LinkedIn. Дуже порада така корисна, ну, якби практична, коли зробите своє CV, своє резюме. Перенесіть це дуже красиво і зробіть свою сторінку в LinkedIn красивою і привабливою. Всі роботодавці перед тим, як викликати на співбесіду, дивляться на вашу сторінку в LinkedIn. Тобто зробіть її гарною, англійською чи французькою, неважливо, але вона у вас мусить бути. Далі, Українська громада в Монреалі. Ось тут є такий імейл. ukrmontreal@gmail.com внизу. І якщо ви напишете на цей імейл і скажете, будь ласка, включіть мене в розсилку, вам раз в тиждень буде приходити імейл з різними івентами, які відбуваються в українській громаді в Монреалі. Тут, що ось тут є це різні українські організації, до яких ви можете звернутися. Не будемо обговорювати кожну, але майже в кожної є або вебсайт, або сторінка на Фейсбуці. Далі, UCC – це Український канадійський конгрес. З нами є Михайло Швець, який є президентом якраз Монреальської гілки, і він вам скаже пару слів, як використовувати цей сайт і що конгрес робить для українців зараз.
Прошу, Михайло. Дякую. Доброго дня вам. Я тільки хочу поділитися екраном. О, так? То я мушу. Угу, зараз я виключу свій. Добре. Я всіх вас вітаю. Мене звати Михайло Швець. Я вибачаюсь відразу за мову. Я вже третє покоління тут роджений в Монреалі. Моя баба і дідо, мої бабуся і дідо, вони приїхали понад 100 років тому в Монреал. То я вже буду вам говорити з таким акцентом монреальським, справжнім, і я буду калічити мовою. То вибачайте мені відразу. Про що йдеться тут? Це український конгрес. На Канаду ми представляємо приблизно 1,5 мільйона українців. І кожна провінція має свій відділ, і я якраз є головою на Квебек. Тут є наша веб-сторінка. Я вас заохочую, щоб ви занотували. То є UCCMontreal.ca. То є наша веб-сторінка. Вона є в трьох мовах. Значить, про що тут йдеться? Це є на загал про нашу громаду по цілій провінції, але знаходяться, я би сказав, 99% українців – це є Монреал. Про що тут є? Ми маємо на нашій першій сторінці, це вживається тут не конечно для вас, це є тим, котрі хочуть тут допомагати в Монреалі. Тут є інформація для вас, тут є вже про Канаду. Тут є, як ви будете тут тиснути, є про нашу українську касу. Ви маєте нагоду відкрити конто в нашій касі, і вони там вам додадуть певну суму грошей також, як ви відкриваєте в нашій касі. Кейс де Жарден, можна вживати цю філію, ви маєте карточку, можна її вживати по цілій Канаді. Тут також є Квебек, тут знаходяться всілякі інформації про нашу провінцію, включно з цим Центром соціальної еді мігрантів, що є в аеропорті. І тут є ряд інших інформацій щодо медичної карти, то все повторюється по різних сайтах. Бюро інтеграціон нову заріва Монреал, це є місто Монреал. Ми працюємо з містом, ми вже працюємо над житлом. Було перед тим, я чув якесь питання про житло. Ми тяжко працюємо з містом. Ми вже зібрали понад 1000 людей, що мають квартири, що хочуть давати, але ми не можемо так, як особисто людина може через Facebook нав'язувати якийсь контакт і подавати житло. Як ми вже працюємо з містом, вони мусять провести якусь верифікацію. І з поліцією також треба то зробити, і вони над тим працюють. Значить, ми сподіваємося, не знаю, може за пару тижнів вже будемо готові. Значить, хтось приїжджає, немає житла, зможе сконтактуватися з містом і будуть працювати над тим, щоб вам дали житло. Ми то саме робимо в місто Лавал. В нас в провінції є 9 районів таких. Найбільший район, самозрозуміло, то є Монреал, другий – то є Лавал, а тоді знаходяться 7 інших. Ми якраз тепер нав'язуємо контакти з ними і будемо будувати цей сайт, цей живий сайт, коли знаходяться більше інформації, ми будемо тут їх подавати, включно з Центром соціальної еду з іммігрант. Я вже був в контакті, я маю зустріч з вашою начальникою. Дівчата, здається, в вівторок буду зустрічатися, щоб надавати тут всі інформації, про які ви говорили вже. Робота, це є нове для нас, це ми бачили, Тетяно, ти вже там дали, ми почали. Тут ми почали з тими, з якими ми, як Конгрес, вже маємо контакти, і тут є певні люди, котрі говорять українською, що можуть обслуговувати українською. Ля Пасрель, то є на
більше тим, котрі мають 40 років плюс. Тоді, як хтось приїжджає в Монреал вже, наша громада дуже активно збирала речі, приготовлялася на ваш приїзд. Тут є наші церкви, відкривають свої двері, тут же є парафія Святого Духа, ви можете потиснути, тут є всі інформації, як можна сконтактуватися з ними. Вони мають начиння, значить, ті всі речі, що треба, щоб розпочати своє життя тут. І убрання є, і всілякі речі. Щодо католицької парафії Успення Божої Матері і православної парафії Святої Софії, ви можете тут вище, числа телефону, тим подібно, що можна нав'язувати. Вони вже приймають, але ще поки що вони не офіційно не виготовили свої афіші. Я вас беру тут також, щоб ви знали, як ви прийдете на UCC, Таня показала там на ряд українських організацій, членами КУКУ тут в нас. Нас є 34 організації, і вони всі тут знаходяться, наші організації. Я любив те, що Таня показала, тому що там є лінки, але це є наша громада тут. Ми маємо, і ви маєте тут всілякі інформації про наші і про церкви. Ми маємо 8 церков українських, 5 католицьких церков і 3 православні церкви. Ми маємо українські школи, то є суботні школи. Ми маємо молодечі студентські організації, ми маємо СУМ, Пласт, і ми маємо студентські клуби по університетах і також про український фестиваль. І є ряд інших. Але якби хочете знати про нашу громаду, як вона виглядає, то є тут всі інформації, що ви маєте. І останнє також, я розумію, що є ряд веб-сторінок, і ви можете подивитися повсюди. Ми тепер нове тут подали, ми будемо тут виставляти всі імпрези, що ми маємо, і те заходи, що ми будемо мати для вас. Дякую. Дуже дякую, Михайле. Тепер я поділюсь екраном. Я хочу продовжити про заходи, які в нас відбудуться дуже-дуже скоро. І ми сподіваємося, що ви туди вже потрапите. Значить, перший, ви тут бачите внизу, так? Ласкаво просимо, називається «Зустріч новоприбулих українців в Монреалі». Зарезервуйте собі 1 травня. Після обіду, так, в УНО, і будемо вас чекати з дітьми, щоб познайомитися, щоб зустрітися, якщо треба допомогти якоюсь порадою. Наступні дати, які я вам раджу зарезервувати. Чекайте, бо я щось в мене не працює. Ага, є. 15 травня, благодійний захід для дітей і для батьків. Це неділя, по-моєму. І наступний – професійний нетворкінг для новоприбулих. Це захід, який я організовую з великою підтримкою, бачите тут. Це якраз по професіях. Якщо ви працювали в банківській справі і ви хочете продовжувати працювати в цьому тут, або ви хочете змінити повністю свою кар'єру, що робити, куди звертатися, чи треба дві мови, чи можна одною обійтися, чи треба якісь сертифікати робити, чи ваша освіта пригодиться, чи треба перевчатися. Тобто все залежить від того, в якій ви професії хочете тут розвиватися. І про дітей подбають, і діти будуть окремо, там буде анімація, фокуси і так далі, а дорослі собі будуть окремо, такі, кожна професія буде мати стіл, і будуть люди, які вже тут давно в Канаді, які вже успішні в своїй справі, і вони будуть ділитися інформацією з новими людьми. Ласкаво просимо, це аж 5 червня, тобто я впевнена, що ті, хто планують, ви вже приїдете і вже зможете відвідати. Настю, будь ласка, прийми 4 людини з кімнати очікування. Дякую. Я не бачу. Ти не бачиш? Зараз.
Я бачу. Добре. Французька мова. Французька у нас перша мова, англійська у нас друга мова. Бажано знати дві. Тут моя хороша подруга Христина Ластовецька, яка є викладачем на Francisationі, зробила дуже хороший список ресурсів, які можна використовувати, щоб покращити свою французьку. По-французьки не чекайте, тобто ви можете податися онлайн на Francisation, але виберіть, знайдіть школу, яка є біля вас, введете Francisation, і біля вашої хати йдіть зразу і кажіть, я хочу починати якнайскоріше, вас візьмуть, щоб ви часу не втрачали. Якщо ви збираєтесь, ну, бажано мову вивчити все-таки, бо я розумію, що з англійською ще люди приїжджають, а з французькою дуже рідко. Якщо ви хочете вивчити французьку, не чекайте, поки вам міністерство відпише через півтора місяці, і вони скажуть, можете йти в ту школу чи в цю, ми вам дамо гроші. Зразу йдіть, записуйтеся в Francisation, який є біля вашої хати, і можете починати вчити французьку. Те саме з садочками, школами. Йдете в школу вашого району, найближчу до вас, записуєте туди дітей в клас d'accueil. Якщо вони не мають клас d'accueil, це такий клас, де діти вивчають тільки французьку, щоб їх перевели вже в регулярний клас. Садочки. Шукайте садочки субвенціоновані. Кажуть, що немає місць. Пишіть, дзвоніть, стукайте. Я знайшла свої братові садочок за 8, скільки там, 70, буквально за 3 дні. Тобто є шанси, є варіанти, є садочки, які коштують $30, є садочки, які коштують $45. Шукайте, бажано, щоб вас хтось порекомендував. Тобто та людина, в якої ви будете жити, попросіть, щоб вона вам допомогла з якимись реферансами, щоб вас порекомендувала, сказала, що ви нормальна сім'я, нормальні діти, тоді швидше беруть. Далі. В кого вже є середній і вищий рівень в французькій або в англійській? Організація iMigrant пропонує такі розмовні клуби, окремо французькою, окремо англійською. Вони, ну, там символічна ціна, але для новоприбулих вони безкоштовні. Єдине, напишіть, будь ласка, імейл, щоб отримати промокод, і ми вам вишлемо промокод на ту мову, яку ви хочете покращувати. Багато приїжджає з англійською мовою непоганою. Так, тобто середній рівень є досить в багатьох, так що ці курси можуть вам допомогти спілкуватися і розуміти канадійців, і зрозуміти культуру, яка тут є, яка дуже відрізняється від того, що ви бачили раніше. Тобто як живе канадієць, кебекуа, що відбувається взагалі в суспільстві, якісь фрази такі, що використовуються тільки тут, там запрошені гості, які кожен розказує про якусь тему, яка допомагає в інтеграції, дуже ласкаво просимо. І ті, хто навіть тут давно, можете так само долучатися, якщо вам треба покращити мову. І поки що все, ваші запитання. Прошу, в нас є зараз, давайте ще, ну, буквально 10 хвилин на запитання. Добре. Так, Фьодо, дуже багато чекав чи чекала. Я не знаю. Давайте скажіть, прошу, ви багато написали. Ага, тут досить є багато питань. Фьодо, прошу вам слово. Мене слышно? Угу. Да. Подскажите, пожалуйста, я получил вот эту вот электронную визу и хотел узнать, и там указано, что я могу лететь там с Румынии, с Австрии, с Германии, со Словакии, и, ну, там перечисления идут стран, но самый дешевый билет, если лететь с Франции, с Парижа, меня не развернут назад, если я, предположим, выберу самый дешевый билет за 200 евро и прилечу. Не вот с этих стран, что указаны здесь по этой электронной визе, а с Парижа, чтобы сэкономить денег в таком плане. Меня не развернут назад, не оштрафуют или какие-то будут последствия, что я именно сэкономил деньги в этом моменте, что указано в электронной визе одно, а
я прилетел с другой страны, предположим. Хотя подавался я в Словакии. Я конкретно не знаю, чесно. Є хтось, хто знає? Віра? Може, знає. Ну, це особисто моя думка. Це саме для цих 5 країн з 6. Тому я так розумію, що саме там будуть якби інформовані працівники з приводу електронної візи. З інших місць ні. Але ви можете зателефонувати до офіційного ресурсу. Я не знаю, чи Migration, чи ще кудись, уточнити ту інформацію. Але наскільки я зрозуміла з приводу цієї електронної візи, ви зможете по ній виїхати тільки з тих 6 країн. Вибачте, можна запитання? Так, давайте. У нас час запитань. Запитання і відповіді. Прошу. Мене звати Юля. Скажіть, будь ласка, мене сину 13 років, і хотілося б поняти, зрозуміти навчання і подальшу освіту сина. Про школи, про технікуми, такі як у нас в Україні, чи університети. Що ви порекомендуєте? Поки що українцям, які приїжджають, початкова освіта і середня освіта безкоштовні. Коледж і університети оплачуються як міжнародні студенти. Тобто дорого. Ну, дешевше, ніж в інших провінціях, чи дешевше, ніж в Америці, але я не знаю, що у вас там по фінансах, але це дорого. Тобто так, як дитині 15 років, вона ще може піти на курси в середню школу, в клас ДКЮЕЙ, вивчити мову, і тоді закінчити школу середню. По системі освіти тут дуже відрізняється від того, що в нас було в Україні. Зараз я вам вишлю таку схему, як освіта, тут рівні освіти. Тобто краще, щоб він ще попав в державну школу середню, вивчив мову. Тоді пройде якийсь час, ви станете резидентом, permanent resident, і тоді він буде мати безкоштовну освіту в коледжі вже, а університети тут так само дуже дешеві для резидентів. Дякую. Прошу. Ще питання? Давайте, поки ми тут. У мене таке питання стосовно робочого дозволу на роботу для старших людей. Бо в мене в знайомих, наприклад, прилітають батьки, і там жінці ще 65, а чоловікові вже 67 років. І десь вони прочитали таку інформацію, що оскільки людині вже 67 років, що є за канадським законом, якби людина вже виходить на пенсію, то йому не дадуть цього робочого відкритого дозволу на роботу. Я таку інформацію особисто не змогла знайти, тому, власне, хочу перепитатися, як це виглядає. Це неправильно. Всі мають подаватися на робочу візу, тому що з робочою цією візою вони отримають так само безкоштовне медичне страхування. Якщо в них не буде цього, вони не будуть мати безкоштовного медичного страхування. Тобто, чи вони збираються працювати, чи вони не збираються працювати, вони мусять попросити open work permit по приїзду. Це дуже важливо. Я хочу доповнити. Це зрозуміло, але чи дають людям, які 67? Дають, звичайно. Ага, дівчата, з особистого досвіду була жіночка в нас, якій 87 років, і вона отримала work permit. Тому... До речі, в Канаді люди працюють і дуже довго, так що не обов'язково всі виходять на пенсію 65. Так, Анастасія, далі має питання. Прошу. Добрий день. Ну, я мама Анастасії Ірина, мені 56 років, я з чоловіком, ми все життя працювали на швейному виробництві. Але так вийшло, ми не думали, що ми будемо виїжджати, і ми не знаємо французької мови. От поки ми, ну, поки ми вивчимо мову, щоб потім працювати, бо я знаю, що в Канаді багато є швейних виробництв. Ну, я досить гарний технолог, я можу розчитувати на цю роботу, і яку я можу... Ну, допомогу взяти, щоб я вивчила мову перед роботою. Зрозуміло. Ну, записуйтеся на францизасьйон, вивчаєте мову і можете вчити мову, знову ж таки, або цілий робочий день, або половину робочого дня, а решту часу, наприклад, працювати. До речі,
вчити мову і працювати паралельно дуже класно, тому що ви вивчаєте мову, в, я не знаю, в скільки разів, 5 разів швидше, тому що ви зразу застосовуєте то, що ви вивчили. Це дуже класний досвід, якщо можете. А ким я можу піти працювати? От, якщо я технологом нас... не зможу працювати, тому що я ще мову не знаю. Мені швачко піти працювати? Є люди, які в нашій громаді працюють в швейних якихось там заводах і так далі. Приходьте на наші зібрання, познайомитеся і будете знати, що робити і куди йти. Вас можуть порадити. Там мови сильно знати, не думаю, що треба. Якусь базу схопите і підете працювати. Добре, дякую. Зарплата, мені здається, не дуже висока, але ну, все одно нормально. Ну, в Канаді ніхто не вмер з голоду, за це не переживайте. Да, не дадуть. І я хотіла запитати, може, воно недоречно, ну так вийшло, що це була моя мрія, і чоловік мені допомагав, і так ми з ним в місті пройшли, він гарний організатор, але в нього була своя мрія, він дуже гарно готує їсти, всі дуже люблять. Він може почати, ну, скажімо так, поміняти свою роботу? Всі можуть поміняти свою роботу. Дуже багато емігрантів, які приїжджали. А йому вже 60 років, але то його мрія, він дуже любить. Люба людина може поміняти свою професію в Канаді. Ви приїжджаєте, він може піти на курси DOP. DOP – це диплом d'études professionnelles, щоб він тут вивчив ну, тут свої правила там, поводження з їжею і так далі, так? Інакше, як в Україні. І він буде вчитися, йому будуть платити стипендію. Він і, ну, по-перше, він чуть-чуть мову там підівчить перед тим, як йти, але там немає супервисоких вимог до мови. І він тоді може закінчити цей диплом. Він, ну, такий, як в нас в Україні, це називалося технікум, не технікум, трошки нижче. Коли рівень училище, напевно. Ні, навіть, напевно, нижче, ніж училище. Профтехучилище, щось таке. Ну, з того, що там мови супер не треба. Він навчиться робити те, що йому треба, і, звичайно, він може це робити. І в мене ще до вас питання, бо я не знаю, ну, просити то мені висилати, чи не треба. Я все життя дуже багато вишивала, дуже багато збирала старовинних знань, ну, знань тих ще з тих часів, і багато я займаюся писанками. То взагалі потрібно, ну, я маю на увазі, є такі люди, яким цікаво, щоб я передала, може, так, знання? Так, є дуже багато, так. Ну, а в нас тут, я, наприклад, навчилась малювати писанки в Канаді. В Україні не вміла. Добре, дякую. Так що є, не переживайте, добре. В нас є ціла, ну, такі, ну, є люди, які займаються мистецтвом, і познайомитись з ними, і вони вам допоможуть. Обов'язково приходьте на оцей нетворкінг-івент 5 червня. Добре, дякую. Вибачте, можна питання по медичній страховці попитатися? Звичайно. Дитина носить окуляри і постійне носіння призначено лікарем в Україні. Угу. Скажіть, покриває медична страховка Квебека обслуговування і нагляд поточний? Так, поточний, так. Поточний покриває, раз в рік, по-моєму, там покриває оцей догляд. До речі, дітям до 10 років зуби зробити безкоштовно, а далі вже, ну, там, полікувати і так далі безкоштовно, далі вже платно. І, ну, якщо маєте якусь там можливість, якщо ви ще в Україні полікувати зуби, то було б дуже добре, тому що тут досить дорого, ну, будете берегти. Очі, так, можна раз в рік перевірити, навіть 2 рази в рік, коли в кого якась там є потреба. Є дуже хороший лікар-українець, офтальмолог Роман Меда. Можете навіть знайти його, напевно, онлайн. Він на Південному березі. Я сама до нього ходжу з малою. Роман Меда. До речі, якщо тут є жінки, в нас є дуже гарна група, чудова, жіноча, українська, називається «Укрмамці». Зайдіть туди, і там дівчата допомагають один одному. Не обов'язково бути мамою, щоб там бути присутнім. Тобто, але в нас якось, ну, хороша група, так що запрошую і задавайте так само там свої питання, всі вам поможемо, знайдете собі подругу поблизу і так далі. Добре. Далі ще пані Попович має знову питання. Так, по темі праці і навчання.
закінчить, наприклад, моя братова закінчить французькі курси, займе один рік, чи вона потім має право взяти якраз піти в цю школу, Ecole Technique, наприклад, взяти курс припози? Чи вона буде рахувати, чи вона має право з тим, з перміди трава і взяти такі курси? Там треба якраз оцей Ecole Technique, це називається Ecole des Adultes, тобто це є як продовження, не продовження, а той самий рівень, що і середня школа. Так, оцей четвертий, п'ятий секундар можна закінчити в школі, а можна закінчити його з ДЮП, в Ecole Professionnelle. Мені здається, що так само це треба платити, але це найменша ціна. Але має право взяти такі курси після курсу французької мови. Люди, які приїдуть, будуть мати право вчитися всюди, тільки єдине, що коледж, університет треба буде дорого платити. І мені здається, що ці курси можуть так само бути дорожчі, ніж для резидентів. Для резидентів. Племінниця 17 років, та якраз такий вік, що складно. Далі? Складно. Не знаю, францизаціон, я думаю. Францизаціон. Це вік, треба тоді звертатися до тої самої групи, як ваша, підтримки для іммігрантів чи комісіон сколер. От неї. Коли підете туди, то прошу, от вас, дивіться, можете звернутися в Ігондель, можете звернутися якраз в цю організацію, звідки сьогодні були дівчата, і вони вас вже направлять, тому що оцей вік, він дуже такий, не дуже зрозуміло, що робити якраз цим дітям. Так, недорослі діти, так. Добре, ще питання? Одне питання, коротеньке, бо я прогавила, коли була відповідь. Вони перелітають через Торонто, прилітають до Монтреалю, але через Торонто. Де вони мають просити той перміт де травай? В Торонто чи Монтреалю? Там, де вони проходять паспортний контроль. Приїжджають в Торонто, кажуть, що вони летять далі в Монреаль, в них пересадка просто в Торонто. Так. Але так, як в них вони залендилися в Торонто, вони просять перміт де травай в Торонто. Єдине, що хай скажуть, що вони не будуть жити в Торонто, що вони летять далі в Квебек. Ясно. Бо на початку, ще після 17-го числа, ще коли відкрили ці всі українську цю програму, то Торонто давало open work permit для Онтаріо. І люди приїжджали сюди і мали переробляти його. Тобто, хай, щоб уникнути всяких там потім ускладнень, хай зразу кажуть, що вони летять в Квебек зразу. Добре? Ясно. Супер, дякую. Ну, що Тетяна, ж можна питання? Тетяна, можна питання? Так. Скажіть, наш вебінар з вами можна десь переглянути ще раз? Він запис там так, буде? Так, я, по-перше, там Ірина якраз питає, де є PowerPoint. Я його ще не виклала в івент. Тобто, ви всі бачили івент на Фейсбуці, я так розумію, значить, ви всі є на Фейсбуці, так? Правильно? Так. Так, так. Що я зроблю? Я після сьогоднішнього дня, я зразу сьогодні поставлю PowerPoint, я просто його поставлю в PDF і поставлю в івент, в дискусію, так, яка там є в розмови. І коли я запишу цей, тобто цей запис, він йде зараз, так? Я його викладу, можливо, на YouTube в закриту ссилку, і я поставлю так само той запис туди, або відкрито, я буду бачити, щоб люди могли подивитися, ті, які не змогли сьогодні потрапити до нас. Добре? Тобто буде все, і воно буде в івенті, і, напевно, я ще поставлю його на сторінку іммігранта в Фейсбуці, і так само, Михайле, так само, напевно, поставиш собі на сайті. І в яку частину... В яку категорію ти поставиш? Новоприбулі, можливо? Так, абсолютно. Новоприбулі. Добре. Тобто буде запис в різних місцях. Добре? Дякуємо. Все, дуже вам дякую. Вибачте, а можна ще одне запитання стосовно теми? Я перепрошую, перед вами ще є людей, пані Попович і пані Познякова. Я перепрошую, я просто забула зняти. Зрозуміла. Так, Єліна Познякова. Мікрофон. Внизу зліва. Да. Угу. Добрий день. Хотіла сказати, що я 30 років нахожусь в Монреалі. Я з Одеси приїхала, тому ви мене, вибачте, буду говорити по-русски. Так будет легче, вы меня поймете. Значит, мы помогаем нашим украинцам, которые приезжают,
И у меня есть группа на Messenger, у нас 90 семей, которых мы консультируем и даем разную полезную информацию на разных этапах. Они уже поняли, как делать анкеты, они знают, как приехать, если что, там мы их напоминаем. Но здесь мы готовы их вот в первый день буквально взять. У меня многие семьи, кого я беру в машину, и мы за один день делаем очень много. Мы делаем сразу социальный номер, там, где не надо ждать целый день, где можно сделать 20 минут или за час. Я делаю по дороге сразу медицинские карточки, заказываем. Мы делаем, открываем банковские счета, и мы делаем телефоны сразу уже с планами, с хорошими условиями и так далее. Что касается жилья, если они не в гостинице, то, что Вера нам помогает очень много, если они нашли свое жилье временное, я хотела объяснить, что это временное, это чисто от широкого сердца канадцев, понимаете, это нельзя на это рассчитывать, жить здесь год там или не знаю сколько времени. Это очень тяжело, я понимаю, потому что денег много нету, но нужно приложить усилия, чтобы искать свое жилье. Когда вы будете готовы искать жилье, у нас есть люди, коллеги, мы сами. Это не потому, что я агент по недвижимости, а потому что столько среди своих, которые принимают украинцев без кредитной истории. Это очень важно понимать, что репутация украинцев, она хорошая, как бы все любят украинцев, но у нас нет той истории, которая может усилить ваши возможности, что вы можете платить. Квартиры, ну, сдатчики, они берут риск на себя. Это очень важно понимать. И если вас согласны брать, пожалуйста, не капризничайте, подумайте, что это может быть на год, потом вы уже будет работа, будет у вас языки, и все хорошо, и потом вы найдете что-то больше, лучше и так далее. Мы помогаем, все обеспечиваем, готовим к вам. Мы вам готовим все, что нужно в дом, на кухню, мебель, постели, все-все-все буквально, вместе с украинскими церквями, вместе с центром Отель Рояль и так далее. То есть мы стараемся все помочь, что мы можем, и вас сопровождать. Найдите меня или найдите Отель Рояль тоже на Фейсбуке. Мое имя, к сожалению, было один раз пираты, то есть мне нужно искать Елена Позднякова, Ремакс, HP, вот, но вы меня найдете, меня многие уже знают здесь. Mm-hmm. Поэтому если нужна помощь конкретная, практическая, я на машине могу вас провести, сделать очень много за один день, то, что вы иногда тратите неделю, две и больше, потому что не владеете языками, не знаете, куда пойти. Так что всегда, пожалуйста, вот мы сотрудничаем с девочками, і все дуже хорошо виходить. Вот. Дякую, Єлена. Напишіть, будь ласка, ще раз ваші контактні дані тут в чаті, добре? Да, хорошо. Спасибо. Дуже дякую. Дуже дякую. Ще які є питання? Тепер можемо щось таке, ну, останнє питання, давайте і закриваємо вже, бо... Вибачте, так. Якщо можна, по прильоту, ви казали про те, що можна отримати Open Work Permit, а чи можливо отримати по прильоту Study Permit і номер соціального страхування? Тому що я чув в різних джерелах, що можливо, але не точно, так, ні, ну, який є варіант і так далі. Давайте Віра готова відповісти, так? Так, з приводу нас, я не впевнена, я впевнена, що його не можна відкрити одразу в відділі імміграції. Залежно від вашого віку, вам можуть надати або work permit, або study permit. Це ви можете там в них спитати. А знаєш, школярам, тим, хто до 18 років чи до 14, вони всі виходять з study permit. А з приводу того, якщо вас цікавить саме далі, ви вже з студентського віку більше 18, можливо, вам треба буде перероблювати, можливо, ви отримуєте work permit, і потім ви ж зможете його переробити на стаді. Школярам однозначно дається стаді перміт. А з приводу соціального страхування номеру, він не видається в аеропорту? Нас? Ні, в аеропорту він не видається. Ні, він оформляється в сервіс Канада. Це єдиний можливий варіант. В відділі міграції в аеропорту видається тільки дозволи і все, офіційний документ. Нас не видається. Ще ні одна людина, принаймні, з нас не вийшла. Я думаю, що добре, дякую. Неможливо там відкрити. Прошу. Ну що ж, дуже дякуємо вам, що ви були сьогодні з нами. Скажіть, напишіть, може, в чаті, чи була корисна така інформація, чи... Можливо, що які у вас є питання, можливо, якийсь інший вебінар організувати на якусь іншу тему. Тобто будуть івенти в Монреальській громаді, де ви можете прийти і познайомитися і запитати вже щось конкретніше.
Але якщо ми часом будемо організовувати якийсь такий вебінар, яка тема інша вас би цікавила конкретно? Ну, добре, пишіть тоді в Фейсбуці. Все, дуже дякую, закругляємося. Знову ж таки, дякуємо, що були з нами. Гарного вам перельоту, спокійного. Чекаємо вас тут. Поможемо, чим зможемо. Канада поможе, чим зможе. Всім було на початку трошки важко, а потім було дуже класно і легко. Так що не переживайте, летіть. Все буде добре. Щасливо. Слава Україні. Слава Україні. Слава. Героям слава.